Ласка з Андрієм, ребята, моя порада. Дружіть з сімбуками. 613. Ще молодці, 50 людей підписалися. Давайте ще, ще 15 людей. Ну, неєм, дякую, неймо мені за друзі. Ярослав, ще заберемо ще пишемо тебе. Анютечка, дякую, бейді, дякую, які у мене всі чарівні, всі класні, всі шикарні. Дякую за ваші лайки. Та тапаєм. Давайте ще трошки буде 150. Діємо Вероніку, забираємо ще. Ігоря, Каспіра, Яну. Альоночку, Яночку забираємо. Топ 1, топ 2, топ 3, забережіть. Готово. Що ви пишете до готова? Що це означає готово? Готово. Просто так пишете це? По привички? Анітка, дякую. Анітка забираємо. І Рішечка ще пишемо. Ні, ну мені заберіть. Ні, кунтичку закрити, забережіть. Ребят, топа номер 1, секундочку закрит, поставлю Ніна, ось топчик номер 1, покривіть мені цю дівчинку максимально. Дружіть всім топом, ви молодці. Бачите, коли нова людина ставить скриньку на першу скриньку нової родини, дуже класно для підписка. 60 людей забрали скриньку, щоб ви розуміли. Зараз тільки що я перевірила, 60 людей. Матвій. Дякую, Матвія запитаємо. Ще пишемо, ще тебе, мені ще більше мене. Відмічайте один одного, заряджайте свою наступну скриньку. На 100 монетах потрібна зараз скринька одна. Матвійчика забираємо. Дякую, Матвій. Ще більше мене. Вступайте в команду, хто ще не в команді. Вступайте. Боже, чайки ви мої хороші. Щоб отримати монетку, треба кожного дарувальника забрати. Ребят, 70 людей зажила скринька. Розумієте, це взагалі рекорд. Скринька дуже класно запрежили зараз. Не знаю, чого. Може, за того, що людина перший раз поставила на цьому пиві скриньку, може, зовсім не знаю. А що ти забираємо? На скриньку закидайте наступний скриньок, щоб тобі було того модератора. Я можу зробити Вероніку модератором, якщо вона буде в мене на ефірах. Якщо не буде, то я мені потрібні люди, які завжди. Мені завжди не хоча б, не знаю, хоча б раз в два дні в мене на ефірі. Сережку взяти, сережку забираємо, ще пишемо, ще тапаємо. Вероничку забираємо запіку. Олександра з друзі, дякую. Топ 1, топ 2, топ 3, зарядіть. Скриньку, зарядіть. 100 монет, що? Зараз, потрібно, дуже. О, Олександр, дякую. Олександра забираємо. Зараз будемо падати, друзі. Треба, щоб на вас шла підписка класна. Заряджайте скриньку свою. Хтось не весенький. Карина на районі забираємо. Аніточка, дякую. Аніточку забираємо. Андрюшка, блін, все. Так, є, когда Андрюшка, так як номер 2, зробив вам ще одну скринку свою. А на нього класно пішла підписка, але ви знаєте, це від першої скринки. Від другої скринки вже не така йде підписка. Завжди йде підписка від Олександра, Андрій, дякую за присвітку. Завжди йде класна підписка від вашої першої скринки. Любонечка, ще СММ, дякую. Аліночку забираємо, ще пишемо. Вивальника скринки, ребят, давайте зробимо 40 людей на скринку. Вас дуже прошу, топа номер 2 мені задружіть, від нього скринька зараз. Топа номер 1 мені забирайте дівчинку, красуніть. Ще пишемо. Модератори мої ставлять закрип всіх, хто тапає. Пишіть, я тапаю, будемо ставити вас закрип. Ілоночку залюбіть за друзі, дякую. Дякую, Олександре, за перемогу. Ребята, кого є можливість? По браслетику, по дві монеточку, по браслетику, і ми будемо 20-ті знову. Андрій! Моє любіме сердечко, поцілуйте, клас, дякую. Андрюшка, топчик номер 1, задружіть, хлопці, бігом. Топчик номер 2, так Ніна від нас прийшла знову. Андрюшка, дякую, Аліночка, 75, вже капець. Дякую кожному за ваш браслетик, Танюшка, дякую. Дякую, велика, ребята, дякую, забирайте всі позиції. Шалену, Альону, а що це ще? Топ 1, топ 2, топ 3, так чого ми впали знову? Андрюшка мені залюбити, дружить. Андрій, дякую. Дякую, Анюточка, ще кожен дякую за прослідки. Боже, ви просто всі настільки класні, що капець. Ілонку заберемо. Дякую, ще пишемо. Андрюшечка, топ 1, топ 2, топ 3. Дарувальника скриньки мені топа номер 1 задружить. Єво забираю, Макса. Салют. Забираємо. І ще відмічайте один одного, кого забираєте, кого задружуєте. Вступайте в команду за одну монеточку. В команду вступайте. Андрюшку забираємо, Макса, ще пишемо. Ілоночка, боже, 68 вже вийшло. А це новий челлендж такий по браслетикам. Якщо ви кидаєте зубастика, палочки і браслетики, то рейтинг, коротше, ростет. Там виходить якийсь новий рейтинг. Класно вообще. Ретро мюзик забираємо, Макса, ще пишемо. Ще тапаємо. Tap to screen. Дарувальника скринку мені забережіть. Анютка, привіт. Дякую. Анютку забираємо. Тапи. Ребят, мій модератор буде ставити
зробити запит всіх, хто там є. Нам потрібно дуже-дуже лайків. І вони все заберемо. Соко, дякую. Ще Макса, Ветра, ще пишемо. Ще тапаємо. Андрюшку ми забираємо більше, найбільше рух. Андрюшка, дякую, Андрюшку забирайте. Тапа номер один. Здивуй мені сьогодні браслети, там дякую. Супер, дякую. Аліночку забираємо. Ще пишемо. Ще тапаємо, дарування по скринці. Осінь. 435 було. Так, 340. Ну, вже не так класно, за 30 я вже дружила. Ребят, ще забрати, ще 20 людей на скринку. Бігом забрали. Ніна повернулася. Полк номер 2, мені будуть. Ніна, так, дякую, не витрачайся, так, ти що, блін. Топа номер 2, мені за дружницю, красунечку, Іоночку, дякую, Іоночку забрав. Боже, що ви робите, вже 57. Ніна. Дякую, Любика. Ніна, мені за дружницю. Так, забирайте вашу майбутню підтримку. Заберуть вас друзі також, забирайте. Андрюшка, все, не кидай мені браслетики, бо вже браслетики твої не засчитуються. Одна людина може кинути тільки 40 браслетиків, все. Не зараховується вже, краще не кидай. Дякую тобі і так велике за підтримочку. Топа номер один, топа номер два мені забирайте. Ще пишемо. Ілонечка, дякую. Дякую. Івонечко заберемо. Ще. Всі, хто дарує по 5 браслетиків, я забираю до себе в друзі. Давайте так, не знаю. Мені цікаво. Бігом. Все, забрала. Андрюшка, в мене в друзях чи ні? Так, в друзі. Андрій, ти в мене так в друзях. Дякую тобі, Лику. Ще пишемо. Каміну, Лесі забираємо. Ще пишемо. Танюшку мені за друзі. Ребята, читайте, будь ласка. Закріпи. Імператор пише, щоб ви писали тільки імена, не пишіть нічого іншого. Анюточка, дякую, Анютку забираю. А ти в нас теж в друзях. Дякую. Королеву забираємо, ще пишемо. Топ 1, 2, 3, 4, мої друзі. Пишіть мені, пишіть, боже, ми забирайте мені всіх таких шалених актив. Заберемо дарування та скриньки, ребята, друзі, ні, з Антона, білому Антона забирайте. Якщо він побачить, що ви його так затужуєте, він захоче вам ще кинути свою скриньку. Боже, Андрій, я вбачаюсь. Андрія забирає, ребята, дарування та скриньки, білому забрали. Буду перевіряти людей зараз, хто забрав монетки, там на 20 людей. Поблокую кожного, хто не забрав мені дарування, але чесно. Так, хто у нас там? Натка, Натка. Забрала, молодець. Август. Я не дивлюсь чаток, секундочку, друзі. Так, що там ніщо не забрав монетку. Ірен, до побачення. Кіткат, до побачення. Все, обрятувала 5 людей. Ніночка, дякую. Топ номер 1, ти що? Вернулась до своєї місця. Топа номер 1, мені шаленого забирайте. Топ номер 2. Забирайте мені дівчинку і хлопців. Вони просто, вони нереально шалені за їхні пульси. Ребят, забирайте їх. Все, Іваночку забираємо. Звітайте, повертатика, вступайте в команду за одну монеточку. Собот, дякую, Трояночку, дякую. Даріночку забираємо. Всі, кого бачите, повертатика, це люди активні. Все, розумієте, це люди не по монетки прийшли, а це означає, що люди дійсно хочуть набрати собі класних підписників. От таких треба задружувати, розумієте, забирати друзі. Ілоночка, дякую вам там, друзі, в мене все. Всі, хто дарує по 5 браслетиків, я забираю до себе в друзі. Всі, хто по 5 браслетиків. Дякую, дякую, Господи, дякую. Кожному за вашу підтримочку. Забирайте всіх активних. Королеву мені забирайте. Ще. Я теж взаємно допоможіть набрати 1 000 підписочку. Так, будь ласка. Королеву мені забирайте. До речі, королева дуже взаємна, ребят. Там ще 500 людей, буде 1000. Забирайте мені кожен заклик. Я вас дуже прошу. Дружіть з сундуками, стопами, закріпами. Це в першу чергу. Будьте взаємні. Не чекайте, поки вас заберуть. Такого не буде, що вас позабирають, а ви нікого не забираєте. Розумієте? Всі люблять взаємність. Забирайте один одного. Ніка, дякую. Ще пишемо, ще тапимо. Ніночку забираємо. Пропадуємо, так багато втримуємо. Друзі, пише більше, мені пишіть. Всім пока, до зустрічі. Пока. На добраніч кажу. Гарного дня на пані. Ще пишемо. Лео, перше подарунок. Дякую. Алінку забираємо. Ще пишемо. Привіт всім, привіт.
лимит всіх заберу. Ребят, у дівчинки топчика номер 1 лимит. Ви знаєте, що це таке, і тепер дає на все лимит, на лайки, на сундуки, на монетки, на загружалки. Тому, будь ласка, топчика номер 1 мені забережіть, вона вас завтра забере в друзі, бо сьогодні вже дівчинка не може забрати нікого. Добре? Тому, будь ласка, не відписуйтесь, ні в коїм случаї не відписуйтесь. А почекайте трошки, мій терпіння. Тріломка, дякую, ломки забираємо. Мерікі. Браслетики потрібні за 2 монеточки. Кого дітика можливість краще браслетики замість цих троянд або не знаю. Вірочка, дякую. Ребят, диво на скрипу підписалися. Андрюшку не забирайте в друзі, хлопця. Мені задружіть. Молодці, дуже класно забрали, до речі. Молодці, я сьогодні дуже не хочу туди впалювати. А вчора там взагалі майже не задружували. Сьогодні вже краще. Да, що ти забираєш? Ще пишемо, що тебе. Та, поїдемо.